Дроновий лікбез. В Івано-Франківську студентів військових кафедр навчають, як працювати з безпілотниками. Викладачі певні, такі знання молодим людям стануть у пригоді. Тему продовжить наш Андрій Попович. На цьому занятті студенти військової кафедри Прикарпатського національного університету навчають працювати з дронами. Найважче було зрозуміти будову, тому що я не технар, я більше гуманітарій, і зрозуміти, як працюють акумулятори, який акумулятор до якого пристрою, як воно під'єднюється, це, мабуть, було найважче, але це насправді дуже цікаво, і завдяки нашому інструктору, який може там вийти, наприклад, і онлайн нам щось пояснити, і надіслати якийсь додатковий матеріал, і от зараз так зустрітись і поділити це, заняття. Наче, наприклад, на практику і теорію, так легше буде зрозуміти на практиці, як це працює, коли він попередньо пояснив все теоретично. Нові для себе навички освоює і Арсен. Зараз у нас буде заняття по управлінню дронами. На початковому етапі ми проходимо це заняття завдяки комп'ютерному симулятору. Оскільки в цьому році закінчую військову кафедру, отримую звання офіцера в галузі математичного і програмного забезпечення Збройних сил. І напрям управління дронами зараз дуже актуальний в умовах війни, і я планую використовувати це в професійній діяльності після того, як піду в армію. Що таке дрон і як з ним працювати, студентам пояснює інструктор Ігор Довганюк. До цього він навчав керуванню безпілотниками цивільних та демобілізованих військових. Я би розділив це на дві складові. Тобто у нас є технічна складова і є фактичне пілотування складова. Фактично, пілотування складова, вона не є такою важкою, це просто механічний навик. Тобто, це те саме, що там навчитися на велосипеді, на машині їздити. Ти раз навчився, все, ти вже знаєш. От технічна складова, вона вже потребує якихось більших технічних знань від людини, тобто, щоб вона була технарем. Якщо не розбирається там математиці в комп'ютері і в програмуванні, їй буде знато важко з цим. Основна мета ініціативи – навчити якомога більше людей керуванню дронами. До всього учасники проєкту освоюють інші дисципліни, розповідають його координатори. Відбувається заняття з робототехніки, а саме по курс називається «Fly High», що означає «літаємо високо». І на заняттях студенти навчаються керувати дронами. Цей курс дуже актуальний, дуже корисний, тому що дрони можна широко використовувати в різних галузях. Навчитися керувати дронами в Івано-Франківську можуть всі охочі. Наприкінці курсу кожен отримає сертифікат.